Вітаю вас, Олія Михайлівна. Як? Ви дуже гарно виглядаєте. Чи я сьогодні сукня? Володя Серединок, потрясающе. Скоро новорічні свята, і, звичайно, ви знову полетите на екзотичні острови, на Мальдіви. Ну, це після Нового року. А Новий рік ми будемо відмічати вдома. Я хочу пригласити себе, всіх братів, сестер, і сісти на внуки, діти, і в загородному домі відмітити, а зустріти Новий рік. Ну, будемо танцювати, піти, радуватися житті. Ну, це ж прекрасно. Це праздник потрясающий, сімейний праздник. Внуки вже зробили замовлення вам на новорічні свята? Що вони хочуть отримати? Ні, ніколи нічого не просять. Я сама вже думаю, що чого. Вони у мене дуже скромні. Нещодавно ваш онук Толік приїздив до Києва. Він навчається у Лондоні. Ви його бачили? Я бачила, але дуже мало, тому що він займався кожне утро до обіду, до нього приходив педагог, і він навіть во время канікул він займався. А він скоро приїде. Я їх відправляю на Маврики, а після Нового року я поїду з Аурікою, з Лідою, з Настенькою, Ліда зі своїм мужем. Рай. Стільки часу проводити у Москві, у вас ще тут апартаментів немає. А у мене є квартира, доволі хороша, в центрі міста. Приїжджаю завжди домой, тому що мені настільки надоїли гостиниці, це так завжди складно, так тяжело. А так приїжджати, яка б не була квартира, просто маленька, вона уютненька, в центрі міста, дуже тихо. Я приїжджаю домой, я себе дуже комфортно чувствую.